Смілянська центральна дитяча книгозбірня лише нещодавно відчинила двері для відвідувачів. Та бібліотекарі вже встигли, заручивши спонсорською підтримкою компанії «Нова пошта», підготувати сюрпризи для найактивніших читачів. За час карантину ми, звичайно, дуже сумували за нашими читачами і хотіли якомога скоріше з ними зустрітися. Коли ми вже нарешті повернулися до робочого процесу, надзвичайно приємно було почути звістку про те, що наша добра знайома, людина, яка підтримує бібліотеку, неодноразово проводила майстер-класи з читачами, юними відвідувачами книгозбірні. Каріна Сергіївна Манько, керівник арт-студії «Долоньки», домовилася, підключилася до акції, яка була започаткована компанією «Нова пошта» – подарунок дітям. Таким чином ми маємо можливість зараз дітям, які потрапили в складне соціальне якісь такі становища, або просто підтримати, заохотити їх читати, подарувати чудові книги, які приносять і їм радість, і нам особисто, бібліотекарям, тому що коли ми їх вручаємо, і ми бачимо оченята наших читачів, як вони дійсно з великою радістю їх беруть до своїх рук, то це, мабуть, найбільша винагорода. І ми, звичайно, за це дуже дякуємо Каріні Сергіївні, за те, що вона завжди наша така підтримка, допомагає створювати таку хорошу атмосферу в нашій бібліотеці. І дійсно небайдужа. Сама Карина наголошує, що вже не вперше долучається до подібних акцій. І така підтримка партнерів в нинішній непростий час вкрай важлива. Без партнерів, без підтримки наших друзів, знайомих, наша праця просто буде неможлива. І тому ми з кожним роком намагаємось когось долучати, самі долучатись до якихось заходів. Пишемо гранти обов'язково. До речі, у нас зараз реалізується 5-й грант, який написаний нашою ініціативною групою переселенців та місцевих мешканців, де на території бібліотеки саме у нас діє наша арт-студія. І, звичайно, долучившись до акції від «Нової пошти», ми, звичайно, зрозуміли, що саме ті бібліотеці, в якій ми працюємо, це перший заклад, до якого ми звернулися з отриманими книжками в рамках акції від «Нової пошти» «Подари книгу дитині». За допомогою саме працівників бібліотеки знайшли сім'ї з дітьми, які потребують саме книжечок, а саме в цей період складний для багатьох сімей. Організаційну роботу зробили чималу. Та запевняють дорослі, коли дивишся в щасливі очі дитини, розумієш – все недаремно. Лізенька, я тобі хочу, моя сонечко, вручити ось книжечку «Авторша Піро. Кіт у чоботях». Я дуже хочу, щоб ти її вечорами читала. Із задоволенням, щоб вона тобі сподобалась, тому що я знаю, що в тебе є і сирицю, і книжечка, і казочка. Лискунчик, і спляча красуня. І просто дуже надзвичайно приємно, що така чарівна дівчинка є читачка нашої бібліотеки, і ми можемо тобі подарувати і вручити цю книжечку від компанії «Нова пошта» і від наших партнерів арт-студії «Долоньки». Так що, будь ласка, користуйся, читай і приходь до нас іще. Ми тебе завжди раді бачити. Я дуже щаслива, що я люблю читати. Дома багато книжечок читаєш? Да. У мене вже комікс мені трої є. Ти що? Да. А які у тебе найулюбленіші книжечки? Книжечки називаються «За зайчиком». Вдячні організаторам акції і батьки юних читачів. Запевняють, нові книги дарують дітлахам не лише радість, а й спонукають до читання. Дуже хороша і дуже цікава для дітей серія книжок, тим, що дитина може як сама прочитати книжку, може закачати спеціальну програму на телефон чи на планшет, і казка оживає в телефоні, виходить. Вона головні герої, ними можна рухати, з ними вони в 3D зображені, і дітям це дуже цікаво. Такий дуже гарний підхід для популяризації дитячого читання. І ми дуже дякуємо бібліотеці, і дуже дякуємо організаторам цієї акції за те, що вони таким чином, даруючи книги,
і допомагаючи збирати такі колекції книг дітям, популяризують читання. Бо зараз діти самостійно не дуже хочуть читати, от завдяки саме таким книжкам і саме таким заходам вони читають більше, краще, бо це цікавіше.